5 кубіків – це один, потім 2, 4, 5 – другий. Ось є синя полосочка в тебе. Знову так само відрізала одну, відмірила, а потім уже по ній відміряєш решту 3. Тому що тобі на одне коліно треба буде 4 і на другу ніжку теж буде потрібно 4 штучки. Потім робимо кругленькі краї для того, напівкруглі, аби вони ніяк у тебе не зачіпалися і щоб вони у тебе нормально лягали і нормально трималися. Так, заготовили такі 2 штучки на одну ніжку, потім заготовили так само 2 штучки на іншу ніжку. От кругленькі крайочки робимо напівкруглі для максимально якісного тримання. І зараз будемо клеїти. Ми попередньо обезжирили шкіру. Це або 96% медичний спирт, або це може бути стериліум антисептик. Так. Зачіпаємо за край і побігли.